Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі Квазарний Коп UA. Мене звати Микола. Друзі, сьогодні відео буде не про коп, а саме про новий проект на каналі. Значить, сталося так, що я продав свій квазар, продав його в хороші руки. Надіюся, він цій людині принесе не одну круту знахідку і буде радувати його так само, як радував мене. Придбав я собі новий металошукач, який саме ви зараз побачите. Що ж, друзі, як ви побачили, я придбав металошукач XP Deus версії Light, без блоку. Зробив я цей вибір, правильний чи неправильний, не знаю. Буду читати ваші коментарі, відгуки. Я консультувався з багатьма людьми. Хотів би подякувати всім, хто допоміг мені у придбанні цього металошукача, за поради, консультації. Дякую, дядя Саша, ви дуже мені допомогли сильно. Також Роман Легун, він, можна сказати, направив мене в інше русло, тому що я дивився в сторону іншого металошукача. Але що робиться, те на краще. Сталося так, і я думаю, що це гарний вибір я зробив. Ну і з придбанням цього металошукача, я думаю, переглянувши це відео, у вас виникне, можливо, не у кожного, але у деяких людей виникне таке питання, що буде з каналом, яка буде назва каналу. Я довго думав, змінювати назву, не змінювати, і вирішив не міняти назву, залишити так, як все, як є. У мене на це є такі невеличкі причини. Перше, це, що я би хотів сказати, тому що канал Квазарний Коп, він уже на слуху. Всі знайомі, всі друзі знають, як мене знайти в Ютубі, саме через цю назву. Тому змінювати назву, можливо, принесе якісь незручності. Тому я вирішив не змінювати. Друга причина, тому що на самому каналі є більше сотні відео саме з квазаром RN. Саме з квазарчиком, налаштування і тому подібне. Тому, думаю, назва так і буде залишатися. Ну і третє, що б хотілося додати, це те, що я з радістю буду читати всі коментарі, які будуть стосуватися саме квазара RM. Буду допомагати всім, чим зможу. Тому всіх людей, які ходять з квазаром, буду радий бачити ще раз на каналі. Залишайтеся разом зі мною, дивіться відео. Мені приємно, що ви мене дивитесь і залишають якісь відгуки або позитивні оцінки. Що ж, друзі, незважаючи на те, що я придбав саме цей металошукач, це не означає те, що я, можливо, спіймав там якусь зірку з неба, все, став зазнаватися чи тому подібне. Я залишаюся таким самим простим хлопцем, пошуківцем з металошукачем, чого і вам бажаю. Щоб не сталося, завжди залишайтеся людиною, будьте людяними. Ну і на кінець скажу наступне. Як писав один хороший мій друг під моїми відео, Ваня, тобі привіт. Пам'ятайте, що рулить не металошукач, а рулить той, хто ним керує. Тому бажаю вам усім гарних сигналів, крутих знахідок. Дякую всім за увагу. Пока-пока. Ну що ще хочу сказати? Ну і на сам кінець, що на сам кінець? Щоб не сталося, завжди треба залишатися людиною, бути людяним, бо тільки саме такі люди варті. Це не добре було.